7 років без тепла. Так живе будинок на космонавтів під номером 23/5. У 14-й квартирі наді мною жив Таранюк Валерій. 7 років він гарний сантехнік, спеціаліст. І коли ви осінню оцей радіатор не працював, і у мене, і у них, і вище, на всьому цьому стояку. Він щось робив як спеціаліст, і ми користувалися опаленням. Коли не стало сусіда умільця, не стало і тепла. Безкоштовний майстер так розбестив ЖЕК, що вони за інерцію вже 7-й рік нехтують старою проблемою. Хоч об дорогу бійся, хоч що хочеш роби, ніхто не хоче допомогти. Пишемо, я в квітні писала, в червні писала, ходила до начальника ЖДУ. Добре, добре, будемо робити, бо зробимо гідравліку, все буде добре. Ось самі бачите, як добре. Одеситка показує портрет свого чоловіка. Він вже давно помер, та гордість за льотчика-героя лишилась з нею назавжди. Збив 6 фашистських літаків. Поранений був в голову, прожив, слава Богу, 91 рік, але ж помер. І оце я 13-й рік вдова. Оселя чиста, акуратна та тепла. Майже всюди. Біда лише зі стояком на кухні. Минулого року жінка поскаржилась на сайті міського голови. Сантехнік з ЖЕКу прибіг майже миттєво. Звернулась до гарячої лінії. Прибігли сантехніки, перевірили. І дали дуже добре тепло. Аж на 3 дні за всю зиму. А ось папери, що свідчать про довгу та безрезультатну боротьбу за теплу кухню. Коли останнього разу писали? Ось останнього разу, ось бачите, ходила сусідка з 14-ї квартири, ота ж Таранюк. Від цієї розмови стало якось сумно і навіть соромно. В першу чергу за наше покоління. Вдова льотчика-героя подзвонила у Центр захисту одеситів, бо вже немає сил бігати на поклін. Тому до ЖЕКу ми поїхали самі. Начальника немає, відповідає майстер дільниці. Там на стояку 7 років немає тепла. А, є у нас таке заявлення, ну, як би там, отоплення, воно є, ну... А в чому проблема? Люди недовольні температурою, качеством. Ні, там взагалі холодно. Ну, ми от, у нас є заявлення, ми прийняли від жильців заявлення в ближайші дні. Я старший майстер участка, я вийду на адрес. І... Там 7 років проблема, її потрібно буде кожного року якось вимикати, щось там продавлювати. Чи можна замінити, як ви вважаєте? Нічого не треба продавлювати там. Ну, я ж вам говорю, люди говорять, що там нету. Ну, сантехнік, який обслуговує вже не перший рік, там отоплення є, ну, воно... Не, как вам сказать, греет, но не настолько, как бы люди хотели бы. Вот есть заявление, я в ближайшее время туда выйду, мы перепроверим все еще раз. Коли це примерно буде? Ну, это будет, может быть, даже сегодня там до конца. Тобто до кінця тижня це питання буде вирішено? Да, в любом случае, у нас есть заявление, мы по заявлению выйдем и будем разбираться. Тож строки такі. До кінця тижня тепло повертається на кухню, а до кінця року питання зі стояком закривається вже капітально. Почекаємо та перевіримо. Час минув, і ми знову на вулиці Космонавтів. Тепла досі немає. Комунальники приходили, пожурили людей та зникли. Ровно через 10 минут після вашого посещення прийшли, говорять, ви що, не могли прийти і поговорити з Мішою. Я говорю, я вашому Мішу писала 2 рази. Як він пообіцяв в ноябрі, так нічого і не зробив. Все, от ідіть на 5-й этаж, скажіть 5-му этажу, щоб вони спустили воду. Вони в першому году спустили на Веру Ігнатіну. Мало того, що надали обіцяне тепло, ще й вирішили навантажити абонентів. Мовляв, ви скидаєтесь грошима, а ми вам потім у платівках мінус зробимо. Все говорили літом. Літом нічого не поміняли. Ну, сказали, соберіть там немножко денег, вернуть нам, як за світ, вернуть. Собрать. Над нами квартиранти живуть. Наверху, на 5-му этажі не дають денег. І скільки вони збирають квартири? Ну, ми думали по 500 гривень. Крім цього, тепло не дали і на сушилку для рушників. Якось нечемно. Їдемо у ділянку.
Доброго дня. Доброго дня. Що ж там таке? Що ж вони вимикнули нічого? Да. 23/5. 23/5. Космонавта 23/5. Ви сказали, що ви вимикнете на стояку тепло до кінця тижня. Пройшло 3 тижні, а тепер з людей гроші ще збирають. І тепла немає. Ні, чого гроші? Людям сказали, що стояк вони будуть за свій рахунок, що, а потім ви зробите перерахунок. А там в п'ятій квартирі людей гроші не хочуть давати, в одній квартирі вони там квартиранти. І взагалі ви обіцяли, що тепло буде до кінця тижня, його нема досі. Ну, ми зробили, я готовий підійти і, ну, якби... І потрогати батареї. І потрогати батареї, якщо вона холодна, я не спорю, там опалення було. На що саме сподівався пан Вольнов – загадка. Але диво не сталося, батареї холодні. Тобто це на кімнату навіть температура, можете саме почіпати. Да, холодний. Зараз будуть сантехніки. Полотенце сушити. Скільки вам потрібно буде сушити? Знаєте, в чому проблема, як вважаєте? Я думаю, десь хвилин 10-15. Ну, як прийдуть сантехніки, ми спустимося в підвал, все перепровіримо. А по стояку питання, які, чому люди будуть скидатися, коли це ви маєте робити? Ви будете робити стояк? На прошлий прийом у начальника, ну, я точно не пам'ятаю, приходили люди, з якої вони квартири, я не, ну, или вище. Тут була, була да, з 14-ї квартири, була дівчина. Сантехніки составили список матеріалу, він у начальника. Ну, как бы там начальник просчитает и... Тобто це в цьому році ви стояк поміняєте? Да, конечно. А тепло сьогодні буде? Ми постараємося. Через тиждень ми знову сюди навідаємося. Радимо майстру та його підлеглим цього разу виконати обіцянку. Бо морозити старих людей у всіх сенсах негарно. Час минув, тепла немає. Цього разу їдемо до керівництва ЖКС у Черемушки. Бо всі обіцянки дільничного майстра не спрацьовують. Там пенсіонерка, в неї один стояк, не дає тепла вже весь цей час. Майстер першої дільниці ЖКС у Черемушки Вольнов декілька разів нам казав, що декілька днів ми все зробимо, декілька днів ми все зробимо. Навіть приходив туди, ми потім його привозили, і щось воно нічого не робиться вже майже місяць. Головний інженер каже про ситуацію, знає і тримає її на контролі. У підтвердження своїх слів дзвонить на дільницю. Там доповідають, зараз сантехніки у підвалі намагаються повернути на стояк тепло. Сьогодні будемо там в підвалі робити ревізію запорної арматури. І плануємо спробувати переключити подачу з обраткою місцями. Тобто, може, це все дасть ефект. Якщо ні, то заплануємо обов'язково заміну цього стояка. Ну, скоріше всього, це буде вже при підготовці на слідуючий рік системи опалення. З приводу оплати капітальної заміни стояка головний інженер нас запевнив, за все розрахується ЖКС. Міняти за свій кошт будете чи взаємо? Ні, ми за свій кошт. Бо там люди вже казали, що збирали. Вони почали, та вони хотіли збирати, а потім щось не вийшло. Тож наразі ситуація така. Якщо остання спроба сантехніків ні до чого не призведе, то доведеться чекати весни, щоб капітально оновлювати вузол. Що ж, почекаємо. На щастя, мова йде лише про кухонне тепло, бо інші стояки опалюють квартири нормально. На щастя, сантехнікам таки вдалося замінити подачу у підвалі. Дякую вам большое, хоч щось подвинулося, тож взагалі не пробиваємо. Чесно кажучи, досі радіатор на кухні прохолодніший за інший у цій квартирі. Навіть на сушарці для рушників температура набагато вища. Та зараз і загальна температура подачі зменшена, бо на вулиці потеплішало. Тож доведеться почекати морозів, і після виходу обладнання котелень на максимальні параметри ми побачимо реальний результат. Звичайно, це були вимушені заходи, і реальні зміни дасть лише капітальна заміна стояку. Нагадаємо, комунальники обіцяли зробити це за власний кошт. Тож радимо не збирати з людей гроші, як то кажуть, втіхаря.